А куди вони возити будуть, якщо це закрити сьогодні? А другим займатися і рішити питання, чи завозити, чи сміттєзвалище. А їм діватися буде ніде. Якщо не хочуть нічого робити. Пан Віктор Федорович щось заперечив. Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, ваша думка. А як не піти? А що ж робити? Вони знайдуть в Полтавській області десятки майданчиків для того, щоб... Ви вважаєте, що це... А куди вони дінуться? Ви думаєте, що це буде як в Римі, в Італії, да, що будуть гори стояти на вулицях? Нічого подібного. Будуть усі яри і ярки округ Полтави засипані. І перший раз чи що? Років 10 назад, згадайте, скільки з олійного заводу, а там весь дендропарк був засипаний шелухою, яка горіла по ночам. Оце буде те саме. Тому розраховувати на те, що ми їх загонимо в угол і їм нічого буде робити, це не підхід, треба поїхати. А просто все-таки, щоб місто цим зайнялося. Але ж давайте так, ми сьогодні багато гарних пропозицій там можемо розказувати. І вони є напрацьовані в тому числі мною і раніше командою цієї. Але я вам скажу, що давайте говорити про гроші. Ми можемо про все говорити, тільки про гроші. Сьогодні якщо ми вирішимо фінансування, от то, що там ось двоє шановних товаришів говорили, значить, то це вже перший поштовх до дії. Поки не буде фінансування, самі гарні наші ідеї лопнуть як мильний пузир.